Всім вітання! Сьогодні ми з вами будемо розбирати в'язання укорочених шкарпеточок в кросівочки. Я для цих цілей використовую літню пряжу від Schachermeier Regia Cotton Beach. В складі цієї пряжі в нас 72% бавовни, 18% поліаміду і 10% поліестеру. 100-грамовий моточок 420 метрів. У 100 грамах, тобто класичний шкарпетковий метраж. Перевага цієї пряжі в тому, що вироби з неї можна сміливо прати у пральній машині при 40 градусах і навіть пресувати. Виробник рекомендує нам спиці 2-3 мм і такого моточка вистачить на гарну пару 46 розміру. Я буду в'язати шкарпетки на 39 розмір, але буду вам розповідати, як можна варіювати, щоб шкарпетки були і на ваш розмір. У мене ось така маленька шкарпеточка є вже, і для роботи я буду використовувати спиці Adi Trio розміром 2,75. Саме з цієї шкарпеточки, саме на основі цієї шкарпеточки я вам розповім, що і як треба робити. Ми будемо відв'язувати низеньку резиночку, щоб ці шкарпеточки чітко сідали по кросівочкам і ніде не виглядували. Я дуже полюбляю такі варіанти шкарпеток, особливо зараз навесні або влітку, коли тобі потрібно. Тут йде варіант укріпленої французької п'яточки, але я її називаю укріпленою, я її в'яжу виключно для декоративних цілей. Мені просто дуже подобається, як її в'язати. Ось така п'яточка. Якщо ж ви хочете її укріпити далі, то вам просто потрібно даний візерунок прив'язати нижче. Класичний клин підйому. Попереду в нас зберігається візерунок, який ми починали в'язати по розиночці. Стопу ми в'яжемо лицьовою гладдю і робимо класичне збавляння мисочку, яку ми переходимо на лицьову гладь і збавляємо у кожному третьому рядочку до необхідної нам висоти. Це якщо говорити коротенько для тих, хто говорить, що я багато розмовляю у своїй. Ну що ж, а ми переходимо до в'язання. Перш ніж розпочати в'язання, потрібно відв'язати зразочок і вже по ньому набирати необхідну кількість петель, зробивши заміри шкарпеточки, заміривши повністю обхват стопи, приблизно там, де в нас починаються пальці або кісточки. Якщо буде можливість, я знайду картинку і вам ставлю, де правильно робити заміри. Відповідно до моїх замірів, до всього, я набираю класичний варіант. Чесно кажучи, вже давним-давно не роблю заміри, не роблю все, але для вас, якщо що, для потрібної потреби, пропишу. Я набираю 56 петель на свої шкарпеточки. Набирати петлі я буду звичайним, класичним способом. Ви можете також набирати будь-яким зручним для вас. У мене буде звичайний, класичний спосіб. Набираємо необхідну нам з вами кількість петель. 57 для з'єднання ми набираємо. Далі знімаємо спиці і розподіляємо рівно навпіл кількість петель для того, щоб з'єднати наше в'язання в коло. Ось так ми розподілили. Зараз петлі перетягуємо на початок ось таким ось чином. Стежимо, щоб нічого ніде не перекрутилося. Якщо ви в'яжете на 5 спицях, то зараз вам потрібно було петлі просто розподілити на 4 спиці. В моєму випадку 2, тому я розподіляю на 2 спиці, але дивлюся уважно, щоб нічого не перекрутити. Я завжди в таких випадках рекомендую покласти виріб на стіл і подивитись уважно, щоб ніде нічого не перекрутилось. Наступний момент.
чесно кажучи, на камеру трошки важкувато це все робити. Зараз моя задача перекинути першу петлю на сюди, ось таким чином. Трішки це важкувато робити, особливо якщо на таких Аді Крейз тріо робите, бо на п'яти спицях тут це дуже просто, а тут... І тепер наша задача за допомогою нашої робочої спиці перекинути останню, тобто ми перлю перекинули сюди, тепер останню петлю накидаємо на неї, не бійтесь, вона не розпуститься, і гарненько все підтягуємо. Далі ми повертаємо назад нашу петлю, і таким чином ви з'єднали всі петлі в колі. Зараз ви все можете знову підтягти гарненько, щоб ніде не було ніяких дирочок. І тепер по колу ми приступаємо з вами до в'язання резинки 3 на 1. Я починаю з першої виворотні, далі в'яжу 3 лицьові і знову в'яжу виворотню 3 лицьові. І так в'яжу повністю по колу, після чого прив'язую ще 4 ряди резинкою 3 на 1. Після відв'язування резинки, в мене це 5 рядів, у вас може бути більше або менше, все залежить від вашого бажання. Мені подобається такий варіант, тому що це дійсно повністю одягаєш і з кросівок вони не виглядають. Якщо б хотіла, щоб вони виглядали, то треба резиночку буде в'язати вищого розміру. Переходимо на в'язання п'ятки. Кількість петель на п'ятку ми відводимо рівно половину. Тобто в моєму випадку це 56 петель, поділити на пів буде 28 петель. Якщо ж у вас більше петель, то ви більше залишаєте. Якщо ви ділили петлі спиці на 5, якщо ви шкарпетки в'яжете на 5 спицях, то ви можете взяти першу, другу спицю або там третю, четверту, як вам зручніше. В моєму випадку я беру першу спицю. Це аналогічно для тих, хто в'яже на 5 спицях, перша, друга. І приступаємо до вив'язування п'ятки. Першу петлю ми просто прив'язуємо лицьовою петлею, другу ми в'яжемо виворітню. Далі ми знімаємо лицьову нитку за роботою, не прив'язуючи. Виворітня, лицьову зняли, нитка за роботою, не прив'язали. Виворітня, ще раз лицьову петлю ось зняли, нитка за роботою, і виворітня. І так ми в'яжемо до кінця першої, другої спиці або нашої спиці всі 28 петель в моєму випадку. Вийшло ось отак от у нас виглядає остання петля, і її ми прив'язуємо лицьовою від себе, підхоплюючи. Розвертаємо на виворітню сторону, і зараз ми будемо прив'язувати другий ряд нашої п'яточки. Для цього просто в'яжемо все, що в нас йде по малюнку. Тобто, де виворітня, в'яжемо виворітню, де лицьова, в'яжемо лицьову. Виворітня, лицьова, виворітня, лицьова. Тобто банальна резиночка 1 на 1 ми з вами прив'язуємо до кінця ряду. Далі ми будемо з вами чередувати наступні 3-4 ряд. У нас буде чередуватися між першим і другим рядом. І він буде аналогічним. І таким чином ми в'яжемо п'ятку 28 рядів. Тобто у нас має вийти такий свого роду квадратик. 28 рядів. Відв'язуємо п'яточки. Тобто вже два є, ще 26. Зв'яжіть, будь ласка, самостійно. Після відв'язування 28 рядів у нас вийшов ось такий чарівний квадратик. Це лицьова сторона, а ось її виворітня сторона. Ну, тут вона звичайна, як на мене. І ми зараз вам будемо формувати саму п'яточку. Тобто зараз ми з вами будемо відв'язувати ось оцю нижню частиночку. Якщо ви хочете, щоб п'ятка була повністю укріплена, то зберігайте прив'язування малюнку. Якщо ж
ви, як і я, просто для декору це використовуєте, то рекомендую просто в'язати. І зараз у мене на спиці 28 петель. Я умовно їх ділю на 3 частини. Виходить, що 9, 10 і 9 петель. Тобто по бокам у мене буде 9 петель, а по центру 10 петель. І саме ці 10 петель я взагалі не чіпаю. А бокові будемо скорочувати. Давайте перейдемо. Зараз ми прив'язуємо з вами лицьовою гладдю 18 петель, тобто 9 петель бокової стіночки і 9 петель нашої центральної частини. У нас їх 10, 10 я вам покажу, що ми будемо робити з 10. Тобто ось таким чином перерахуємо. У вас тут має залишитись 10 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 10, 11. Тепер ми прив'язуємо 2 лицеві петлі разом і наступно прив'язуємо лицьовою. Розвертаємо наше полотно і тепер ми прив'язуємо першу цю петлю, що розвернули, 10 петель і 9 петель центру. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 петель центру. І у вас має тут бути 10. 1, 2, 3, 4, 5, 10 петель. Зараз ми будемо відв'язувати 2 лицеві разом. Для цього ось таким чином ми заходимо в петелечку нашу, підхоплюємо і прив'язуємо 2 лицеві петлі разом і одну, ой, виворотні петлі разом і одну виворотню, вибачте. Тепер вже далі дуже легко рахувати, нічого не треба. В'яжемо до останньої петлі, ось гляньте, умовної дирочки нашої, до передостанньої цієї петлі ми з вами зараз швиденько прив'язуємо самостійненько. Тепер ми будемо в'язати 2 лицеві разом. Підхоплюємо оцю петельку і оцю, що з дирочкою в нашій. Разом. Прив'язали і 2 лицеві разом. І прив'язуємо ще одну лицеву петлю. Розвертаємо. І також тут є така умовна дирочка. До передостанньої петлі перед цією дирочкою ми прив'язуємо. Якщо вам складно запам'ятати, де правильно там або рахувати, нема часу, можливостей, або боїтесь заплутатись, можете проставити маркери і таким чином також в'язати. Ось до передостанньої. Зараз ми в'яжемо 2 лицеві разом, підхоплюючи, і одну лицеву. І таким чином ми з вами дов'язуємо повністю всі петлі. У вас останні будуть без додаткової петельки. Ну що ж, друзі, після того, як ви зробили збавлянячка, всі ви маєте знаходитись ось таким чином, ось оцей вигляд. Бачите, ось вона п'яточка. Якщо ж ви в'язали візерунок, який зберігаючи його, то він у вас буде ось таким, не лицьовою гладдю. Зараз наша задача з вами перебратись на цю стіночку п'яточки. Беремо і просто прив'язуємо. Якщо у вас зараз ви в'яжете на 5 спицях, то ви можете на даному етапі розділити навпіл оці петлі. В моєму випадку це робити не потрібно, тому що у мене всього 2 спиці, то я нічого розділяти не буду. Прив'язуємо швиденько навпіл. Зараз я порахую, скажу, скільки в мене вийшло тут петель, щоб у вас також було 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 18 петель у мене. І ми зараз будемо набирати по стіночці петлі ось наступним чином. Починати ми будемо набирати з оцієї ось петелечки. Підхоплюємо одразу 2 стіночки і проходимо петельку наступну, точно таким же ж самим чином. Ось так. Дирочок ніяких не буде, якщо ви будете робити так, як я вам показую. 2 підхопили. Прив'язали.
ось таким чином, бачите, немає жодних дирочок, нічого. Набираємо і я покажу, як зробити, щоб не було дирочки. Ось в цьому моменті. Це також дуже важливо. Ось ми дійшли до кінця, набрали необхідну кількість петель. Якщо ви перерахуєте, то у вас буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 14 петель у вас має бути. І з цієї сторони також ви маєте набрати 14 петель, якщо у вас п'яточка, як у мене, 28 петель. І зараз ми будемо з вами прив'язувати петлі передньої частинки, починати після п'яточки вперше. Для цього ми піднімемо петлі ось тут акуратно, піднімемо, також підхопимо, переодягнемо на нашу спицю і прив'яжемо разом, в нашому випадку тут виворітня, тому треба розвернути її, щоб прив'язати правильно. Ось таким чином. Дві виворотні разом прив'язуємо одразу. І підтягуємо гарненько, щоб не було ніде ніяких дирочок. Бачите? Тепер в'яжемо петлі всі ці передньої частинки швиденько. На цій стороні я зроблю одну зайву петлю для того, щоб малюночок гарненько лягав і був схожий. Для цього я підхоплю тут, дивлюся, де швиденько, де ми можемо гарно підхопити. Ось оці, бачите, дві дирочки, петелечки. Прив'язала і зробила її одразу виворітньою, мені треба її зробити. Тому, таким чином. Оп, все. І дирочок у вас не буде. Далі ви набираєте на наступну спицю петлі по стінці п'ятки, ще 14. І будемо з вами прив'язувати. Вже далі буде наступний момент, після того, як ви наберете, буде вив'язування клину підйому. Збавляння для клину підйому ми будемо вив'язувати у кожному другому ряду. Я зараз покажу, яким чином ми будемо робити, і це будете чередувати до тих пір, поки у вас на спицях, на першій, другій спиці, не залишиться 28 петель. В моєму випадку на одній моїй спиці не залишиться 28 петель. Таким чином ви робите збавляння. І перераховуємо кількість петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 14. Зараз ми це все прив'язуємо, в'яжемо петлі до останніх трьох. Тут же ми в'яжемо лицевою гладдю підошву, а саму стопу ми будемо в'язати, а верхню частинку шкарпеточки ми в'яжемо, зберігаючи наш малюночок 3х1. Якщо у вас не резиночка, як у мене 3х1, а якийсь малюнок, то ви можете просто його використовувати як малюнок. Ось ми дійшли до останніх трьох петель, і ми з вами будемо в'язати дві лицеві разом з нахилом в праву сторону. Для цього прив'язуємо їх ось таким чином. І прив'язуємо наступну лицеву. Далі в'яжемо петлі переда, як я і казала, зберігаючи наш малюнок. Гарненько підтягуйте, щоб тут дирочки ніде не творилася. Якщо ви бачите, що утворюється дирочка, то рекомендую ще раз підтягти ось оцю петелечку. Гарненько підтягніть, щоб дирочки не утворилися. І в'яжемо швиденько петлі. Я вам покажу на тій стороні. Далі же ви будете самостійно в'язати наш з вами клин підйому. Прив'язуємо першу лицеву. Я дивлюсь, що для її зручності буде краще прив'язати схрещеною. Тоді вона буде лягати правильно, як нам потрібно. І прив'язуємо дві лицеві петлі разом вже з нахилом вліву сторону. Ось так. І в'яжемо до кінця. Наступний ряд ми не робимо збавлянь. І через ряд, поки не буде на спицях 28 петель. В'яжемо, зустрічаємось.
Що ж, друзі, клин підйому відв'язаний, і тепер ми з вами далі будемо в'язати необхідну кількість рядів по колу для нашого розміру. Для мого 39-го розміру від завершення клину підйому до моменту, коли мені потрібно в'язати збавлянечка для миска, я в'яжу 33 ряди. Ось оце частиночку. У вас може бути своя кількість рядів в залежності від щільності в'язання, а також вашого розміру в'язанечка, шкарпеточки. Тому в'яжемо самостійно і вже зустрінемося при закритті мисочку. Що ж, дорогі майстрині, я маю надію, у вас вже також вийшла повністю стопа, і ми можемо з вами сміливо переходити до в'язання миска. Так, для цього ми будемо зараз в'язати просто лицевою гладдю, не зберігаючи вже малюнок, але якщо ви хочете, щоб малюнок був і на мисочку, то, будь ласка, це також за вашим бажанням. Перший ряд при в'язанні миска – це одна лицьова, дві лицьові разом, бачите, ось так, з нахилом в праву сторону. Далі ми просто в'яжемо до кінця першої і другої спиці, якщо ви в'яжете на п'яти спицях. Якщо ж ні, то просто до кінця спиці, як і у мене, в'яжемо до останніх трьох петель лицьовими петлями. Ось у нас з вами останні три петлі, і зараз ми будемо в'язати дві лицьові разом з нахилом в ліву сторону. Для цього я розвертаю петлі в моєму випадку і прив'язую дві лицьові разом. І останню петлю лицьову я також прив'язую. Подібні ж маніпуляції ми робимо і на стопі. Тобто на початку кожної, можна сказати, на початку або на кінці робочої спиці ми будемо робити це. Прив'язуємо лицьову. Дві лицеві разом з нахилом вправо, це якщо у вас ваша третя спиця буде вже по рахунку. І до кінця четвертої спиці зараз вам потрібно буде прив'язати лицеві петелечки. І ми в'яжемо дві лицеві петлі разом з нахилом вліво, для цього розвернувши перед цим петлі і останню лицеву. Наступні два ряди мисочку ми в'яжемо лицевими петлями, не роблячи ніяких збавлянь або прибавлянь. І знову четвертий ряд ми повторюємо, чередуємо таким же самим чином, як і перший робимо закриття. Потім п'ятий, шостий ми в'яжемо без збавлянь і вив'яжемо таким чином до тої самої висоти, поки ви не завершите в'язання мисочку, поки шкарпеточка не закриє пальці. У моєму випадку я прив'язую таким чином 6 збавлянь, тому ще 5 ви зробите самостійно. І вже після цього ми з вами зустрінемося для того, щоб я вам показала, як я виконую закриття петель за допомогою голки у шкарпеточках. Після відв'язування необхідної довжини мисочку будемо закривати петлі. Робити ми будемо це за допомогою голочки. Відрізаємо необхідну довжину ниточки. Рекомендується відрізати ниточку, щоб вона дорівнювала трьом довжинам ваших петелечок. Ось таким чином прикладаєте ниточку і потім тричі обмотуєте. Я, як правило, для закривання мисочку відрізаю на око і завжди потім зайве відрізаю. Одягаємо гулочку, беремо спиці. Є в нас дві спиці. Якщо ви в'язали на п'яти, рекомендую петельки перенести на дві спиці. Так зручніше закривати буде. І починаємо. Заводимо голочку від себе в першу петельку на першій спиці, яка ближче до нас. Протягуємо ниточку, петельку спускаємо,
і гарненько підтягуємо. Одразу скажу, що підтягувати ми будемо кожного разу, як будемо проводити голочкою. Тепер на першій спиці, яка ближче до нас, заводимо в наступну петельку голку вже до себе. Завели, підтягли, цю петельку ми не спускаємо. На наступній, на другій спиці, заводимо голочку знову до себе. Петельку спускаємо, все гарненько підтягли. Знову голочку заводимо в другу петельку, вже тепер від себе, ось таким чином, на другу спицю нашу. І також знову підтягуємо, кожного разу, наголошую. Ще раз показую маніпуляцію. Першу від себе голочку, зняли петельку, підтягли. Другу петельку на першій спиці до себе голочку, підтягли. На другій спиці першу петельку ми знімаємо, голочку вводимо до себе, знімаючи петельку, і підтягуємо. Таким чином ми вже формуємо ось таке закриття. І голочка від себе. Петельку не знімаємо. Тобто, дивіться, алгоритм діє. На першій спиці петельку зняли, голочка від себе, підтягли. На першій спиці друга петелька не знімається, голочка до себе. На першій спиці голочка аналогічна тому, як ви проводили її на першій, в першій петельці, і петельку знову знімаємо. Перші петельки завжди знімаються, як ви бачите. І від себе. Ввели голочку, петельку не знімаємо, підтягуємо. Я ще раз наголошую, що обов'язково треба кожного разу підтягувати. Дивіться, як гарно вже все видно, що наше закриття, і у вас буде височок ось такий рівнесенький. Бачите, ніде нічого ви не побачите. Якщо у вас залишилось питаннячко, або ви щось десь не зрозуміли, рекомендую повернутися на той момент, де вам стало незрозуміло, передивитись його ще раз. Але ж якщо щось все-таки не зрозуміли, то, будь ласочка, пишіть про це в коментарях. А також, якщо є які питання, задавайте їх обов'язково.